Що ти про це скажеш? Ну це якась забавка дітям, так бігаєш. Знайшли отакий от поглинач вологи, нібито. Замінник церезіту дешевому. Цікаво, що там всередині? Ми розпакуємо, зараз покажемо. Ми розпакуємо і нам цікаво його зважити. І поставимо десь на тиждень або на два. І просто цікаво, для чого він годиться. Як ти думаєш, він в шафу годиться чи для шафи, напевно? Що тут пише до нас? Тут пише: будинок і шафа намальована, поглинач вологи із запахом свіжості океану. Там хімія конкретна. І я ще таке відмітив, що після використання вилийте розчин в унітаз або керамічну раковину і негайно ретельно промийте водою. От вона. Туалет раковину. Тобто це говорить про те, що це хімія. Хімія страшенна. І, до речі, дуже дивно, якщо його можна в шафу ставити, хімія ж та, ну, вона пахне. Тобто, якщо вони пишуть, що в унітаз, коли вилити, треба промити, то відповідно хімія... Може, це додаткова функція унітаз ще чистити? Може бути, може бути. Може бути. Туалет не утюнок не намальований, ні? Маса 250 грам оцієї штуки всієї, та, і ми тоді зважимо, подивимося, скільки вона буде. А візьми підвішай, скільки він так от важить. Так, не вийшло. Давай ще раз. О. А, поставимо пару. От так. Давай ще раз. Триста. Ну це з коробочки. Ну це з коробочки. Рівно 300. Ми так само будемо коробочку зважувати, коли вже він щось набере. Так, а тут щось пише по площі. Я бачу, що призначення площі тут не пише. Вміст кальцію, хлорид, гідрат, ну звучить, звісно, викликає серйозне подразнення очей. Ого, увага. І це продається в Ашані, де продукти, правильно, там теж продаються. В звичайному супермаркеті. Воно коштує 30 гривень. Тут ще є наклейка якась, ну, виготовлена в Китаї. Ну, давай розпаковуємо, подивимося, що воно. Місяці у нас придатні. 300 грам важить. Наскільки його, на тиждень чи на два залишили? Ну давай на тиждень попробуємо. Так, плівочка. Ну, він за тиждень, я думаю, багато не збере. А, навіть отак от гарно. А, оце, я так розумію, не знімається. Ой, фу, порошком пахне. Ну, такої хімії, так. Да. Різкий запах. Ну, шкода, що не видно. Тут горошки якісь є, от видно шарики. Так... Це ми знімати не будемо, так. Бо по інструкції ми будемо робити. Ми знімемо потім, коли він просто він трошки. Так, він коли набереться. Це, я так розумію, назад ховається. І сюди у нас вода, да, буде типу скапувати. Воно, напевно, буде напитуватися, скапувати водичку. Так, ну там набереться, напевно, грам 100, так? Чи ну, може 200 грам максимум. Якщо... Але зауважимо, що ви вікно, коли на дворі волого, ви вікно відкриєте, вам. За 5 хвилин, за 10 хвилин тих 100 мл з вікна може пройти, тому... І отак от чисто порівняти для цікавості. Оце найменший осушувач повітря, так. Компресорний. Різниця. Слон і моська. Добре, сьогодні яке число? Сьогодні у нас 28. 28 серпня. Добре, ми його поставимо так. На тиждень або на два подивимося, який буде результат. Так, ми поставимо на склад, там де вологість трошки вища, ніж у нас в офісі. І подивимося, скільки він буде збирати водички і подивимося, чи буде від нього такий запах в приміщенні. І так, пройшло у нас 2 тижні часу. Перед вами збирач вологи за 30 гривень. Його маса була 300 грамів. Зараз ми зважимо. От можете подивитись, водички там немає. Там буквально кілька капель було на дні. Ось, це все, що він назбирав. Таке відчуття, що це просто запотіло. Більше ніж 2 тижні. Так, поки Денис підготує вагу, я покажу, яке сьогодні число. Ми 28-го включили експеримент, сьогодні 13-те. Тобто пройшло 2 тижні і 3 чи 2-4 дні. І міряємо. 340 грамів. Тобто... За 2 тижні 40 мл води. Це результат. Такий собі. Як ти думаєш, місце йому де? От у цьому осушувачу, де його місце? Я не знаю, там, де його можна використовувати.
де його можна використовувати ефективно, це просто викачування грошей. І люди думають, що це ефективно. Ви можете купити гігрометр і прослідкувати. От, всередині. Це штука. Воно світло. Воно трошечки вологе стало. Воно вологе, так. Але ну, от воно як виглядає. І запах, до речі, ну, дуже такий різкий. Хімічний. Хімічний, так. Тобто вистрайний порошок. Оце все набрало в себе водичку. Це принцип той самий, що ви пачку порошка за 15 гривень купите, відкриєте і поставите в ванну на пральну машинку. Він у нас буде стояти слухай, там місяць. Слухай, так це краще пісок навіть просто ставити у відрі, він швидше вбере все. Ну, так. Тобто розумієте, що всі ці методи поглинача вологи, вони не є ефективними. Якщо ви дивилися наші відео, ми розказували, яке йде утворення конденсату в повітрі. Якщо взяти кімнату 15 квадратних метрів, припустимо, при висоті стелі 3 метри, і хоча б рівень вологості 70%, це вже підвищено, і опустити до 60%, у вас спокійно може утворюватися 2-3 літри за добу. То відповідно, якщо він 60 грам, 40 грам за 2 тижні зібрав, то в добу він скільки получається? 2 грами. Так, це результат нуль. То відповідно ми рекомендуємо вам обирати компресорні осушувачі, не Пельтьє, не інші вологополоничі і також там на основі силікагелю, а тільки компресорні, тому що вони видають ефективну продуктивність. Ви купите спочатку це, потім попробуйте Пельтьє, який коштує 2000 гривень, він вам не поможе. Потім ви ще інші таблетки будете купляти, Cerazit Aero, можливо, вам хтось порадить. Але так само ви ефекту не відчуєте.